5 грудня 2015-го ніхто не міг сказати напевно, чи буде ця дівчина жити. Складне ураження хребта та роздроблені кістки тазу – все це пророкували Янні Зінкевич у найкращому випадку подальше життя на ліжку. Але зараз вона вже ходить, поки за допомогою спеціальних пристроїв. А ще Яна вагітна. Восени на світ має з'явитися дівчинка, у якої вже є ім'я – Богдана. І по батькові вона ще не народжена – Максимівна. Яна для мене – смисл життя. Пропозиція у прямому ефірі, сльози щастя та незабутні емоції. 12 травня Яна Зінкевич стала нареченою, а тепер – дружиною. Насправді, зранку відчуття ніякого, що сьогодні цей день не було. Ну, а зараз спокійно. Зараз вже починається хвилювання. Ці миті назавжди відкладуться у пам'яті. І не лише самих молодят. За долею подружжя тепер стежить уся країна. Яна стала символом незламності, терпіння, перемоги над собою, ударами долі, мужності та завзяття. А ще до сих пір, чи вранці сьогодні проснулася і думала, що це сон. Дуже рада за неї. І цей урочистий святковий день. Хочу поздоровити вже своїх двох дітей. Святом одруження. Вони сильно зблизилися один до одного, вони прямо один від одного не відходять, і вони дуже, Максим дуже за Яною піклується, прямо весь час він коло неї, що ти хочеш, як ти себе почуваєш. Попереду в Яни та Максима чимало випробувань, та вони вірять, разом тепер спроможні подолати все, коли вже зробили нібито неможливе. Щасливого майбутнього, довгих років життя, міцного здоров'я та щастя молодятам бажають і Алевтина Варава, Дмитро Большак та вся служба новин 9 каналу.